Константинопольський патріарх відновлює історичну справедливість, він хоче надати таке право нашій церкві, щоб об'єднатися. Але для того, щоб об'єдналися, все залежить від людей природні, які живуть в цій країні. І Новгородська академія, будучи вищим навчальним закладом, який йде в авангарді освітянських, не тільки освітянських, але й соціальних процесів, які відбуваються в Україні, вона не може бути осторонь природно цього питання. Це питання теж інтенсивно обговорюється в стінах Острозької академії. Найближчим часом реалізуватися багатовікова мрія українського народу, християн, православних християн, про єдину помісну православну церкву. А тому створення помісної української православної церкви – це надзвичайно важливий елемент духовної підтримки усього українського народу сьогодні. Насправді в Україні повинна бути українська православна церква. Це і історична цінність, це і мовна цінність українського народу. Питання створення єдиної православної помісної церкви – це питання і історичної справедливості, це питання української культури, української гідності. І, на жаль, це питання дуже часто політизується негативно, з нього перетворюють, скажімо, такий негативний міф, хоча проблема насправді дуже проста. Якщо є український народ, якщо є українська культура, має бути українська церква, так само, як має бути українська культура, українська традиція і українська мова. Тому я вважаю, що об'єднання на основі християнських цінностей і об'єднання в межах однієї церкви – це є досить важливо на сучасному етапі розвитку нашого суспільства. На мій погляд, такий процес, він в першу чергу важливий для формування духу нації, для об'єднання нації, для формування патріотизму і єднання всіх українців. Українська помісна церква повинна бути для українського народу. Єдина церква, єдина мова, сильна армія – це запорука міцної держави. В своїй хаті має бути своя правда і своя воля. Тому абсолютно створення Української єдиної помісної церкви на часі. Створення єдиної помісної православної церкви лише підсилить українську державність. Шлях до духовної єдності в українському православ'ї – це створення єдиної помісної церкви. Не менш важливий процес, а як на мене, можливо, навіть і більш важливий процес, тому що він свідчить про те, наскільки духовно зрілим, наскільки особистісно і громадянсько зрілим є наше суспільство. І тому природно, що я підтримую процес створення нашої української помісної автокефальної православної церкви, який, як на мене, є додатковим чинником незалежності нашої української держави. Перше, творення єдиної української помісної автокефальної православної церкви є відновленням історичної справедливості. Друге, єдина українська помісна православна церква є об'єднуючим чинником народу України, додатковою гарантією незалежності, що динамізує процес державотворення. І третє, Національний університет Острозька академія – підтримує творення єдиної української помісної автокефальної православної церкви в Україні.